Розпочався «Муралфест Дніпро» – фестиваль стріт-арту. Особливість муралів у їх виконанні. Зазвичай малюнок наносять безпосередньо на стіну будівлі або на попередньо накладений тиньк олійними або синтетичними фарбами. Фестиваль триває з 21 по 23 червня у рамках стратегії розвитку інфраструктури міста. Художники з Одеси, Києва, Львова, Слов'янська і Маріуполя залишать по собі 10 малюнків на фасадах багатоповерхівок. Кожен із обраних будинків добре видно із центральних автомагістралей Дніпра. Тому подивитися на роботи художників зможе одразу багато людей. Фестиваль муралів проходить з 21 по 23 червня в рамках стратегії розвитку інфраструктури Дніпра. Його результатом стануть 9 різних за стилем робіт на фасадах 9 поверхівок у різних районах міста. Ідея заключається в тому, щоб оживити городське пространство, унилі пейзажі, зробити їх більш яркими, підняти настроєння нашим горожанам і преобразити його. На локаціях робота триває. Зокрема, на Героїв 12 митець Слов'янська Ілля Кудиненко зображує ходулочника, про символічне значення якого він розповів 9 каналу. Я хочу створити загадку шахматної партії, якби, хто виграє, чоловік чи природа. Тобто чоловік уничтожує сам себе, грубо говоря, тому що тут птиця як символ чоловіка. Побачити майже завершену роботу можна на фасаді будинку номер 44 на вулиці Старокозацькій. Автори цього муралу – група художників з Маріуполя, арт-студія «Четвертий шлях». Такий класний фест, багато друзів приїхало, можливість помалювати, щось зробити добре. Все нормально. Тема у нас така філософська. Мурал називається «Сама ідея безсмертя». Ми віримо, що душа вона безсмертна. Думки містян щодо настінних малюнків різняться. Мені дуже подобається ця ідея, дуже. Я подивилася, думаю, треба ж, в кінці кінців, ми ж йдемо в Європу. Треба, щоб город наш немножко оживився, к нам туристи приїдуть, треба його украсити. Я не знаю, украшення цього міста чи ні, але поколінню нашому, вона, мені здається, буде неприємна. А в общем, красиво, да, скажімо так, посмотришь, да. Но... Непрофессионально совершенно. Да, это работают любители, хорошие любители, добросовестные любители. Но любители. Ну, мне кажется, это гораздо красивее, чем расклеенные объявления на фасаде домов. И у нас город, в принципе, и так застроенный, и много серого, а такие яркие рисунки вносят краски. Мне нравится. Взагалі вся система. Того, що я можу зробити на своїй приватній власності, на фасаді будинку, що хочу, балкон, кондиціонер, утеплення, яке хочу, мурал намалювати, який хочу. Це взагалі гнилість системи догляду за містом. І мурали – це просто крайнє проявлення, коли з цього мінусу роблять такий типу плюс, і всім кажуть, о, ми гарне зробили, надомість відвалюючоюся штукатуркою, як зробили нас на сонячному жилмасиві. Там, де на погану стіну без утеплення зробили мурали, і тепер люди, мабуть, хочуть собі щось утеплити, але там вже мурали висять з господиною Дніпра. Роботи ще тривають на інших локаціях, зокрема на житлових масивах «Червоний камінь», «Парус», «Лівобережний 3». Завершить фестиваль муралів колективна розмальовка паркану на набережні в напрямку житлового масиву «Червоний камінь». До цієї роботи зможуть долучитися і бажаючі містяни. Ольга Самоленко, Тарас Іванов, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.